Моє вітання. Це канал про мотоблок і все навколо нього. Мотоблок Мотор Січ. Навколо мотоблока всі операції, які виконуються. Тобто практично вся робота. Зараз я заїжджаю в сіять Будопрусо. Наперед можу забігти, сказати, що диски, які висівні диски для проса занадто широкі. Ну, в принципі, я знав, що воно таке буде. Я брав проса більше, чим повинно бути на 2 сотки. До речі, тут рівно 2 сотки, як виявилося. Ну, а там уже що зайде, що не зайде, зайде все, то добре. Буде занадто багато, значить, підкормимо для того, щоб витягнуло мітелечку. Звісно, щоб був врожай. Просто своє торічне. Невелика кількість того самого, як воно називається, щириці є. Ну, під час тряски вона опадає на дно. Я думаю, що вона не висіялася. Чому так я кажу? Тому що в кінці, да, в принципі, ви побачите, в кінці, коли я закінчив, я побачив, що зерно було, просто було все зверху, а дрібне насіння, чорне насіння, щириці, воно було збоку. Відповідно, можна сказати, що якщо й попало, то невелика кількість. Посадив тут 2 рядочки картоплі, гаус спіймав, ну як спіймав, пересипали без мого відома у мішочок. Це та картопля, яка повітряні бульби в тому році збирав я її з картоплі, яка попроростала в погрібі. Ну, хотів побачити, що з неї вийде. В принципі, добре, що вчасно побачив, що не всю землю засадили. Я думаю, що побачимо, щось да виросте. Ну і знову ж таки, нітровому фосочку треба розкидати, тому що земля не бачила доброго. Інколи, і то, мабуть, дуже давно кидалась аміачна селітра під траву. Ну а так добрив ніяких не кидали. Хлопці поробили сівалочки, в яких локально порядку кладеться і добриво, і насіння. Ну не знаю, я до цього ще не дійшов. Колись я картоплю садив і порядку ми висівали добриво. Потім пішла засуха і картопля вся, в принципі, згоріла. Але до того вона буяла, так буяла, що ну, начебто дерева стояли. А що там вже зіграло таку роль, не можу сказати. Но після того, або ж невелику кількість в рядок кидав я, ще мабуть рік-два, а пізніше я взагалі перестав локально вносити ношу на весь город. Чому? Тому що коріння картоплі та й другої рослинки, воно знаходиться не тільки в рядочку. Якщо картоплю взяти, то це діаметр десь 40 см, яке повинно живитися. Якщо взяти дану культуру таку як просо, ну, 10-15 рівня буде в діаметрі будь. Якщо я внесу в рядочок, то ну, більша частина коріння вона виходить із рядка, відповідно живитися буде поживними речовинами, які знаходяться поруч. А це така досада стала. Там же я садив на 3 рядочки. А просто мусить було сіятися на 7. Насіння проводи пущені
Все правильно, а чотири не опущені сошнички. Трішки гавус спіймав. Ну, я думаю, що насіння невеличке. Мусить зійти. На кожній стойці сошничка стоять відповідні поміточки, ну і відповідно звільнив два болта, поставив його все на місце і як би так особливих там проблем і нема. Але гаус спіймав, нічого не поробиш. Пересівати я вже назад здавати не став. Я думаю, що зійде. У нас пройшли дощі десь, може, дня три таких, що заливало добряче у час від часу. Але поналивало, звісно, дуже багато води. Участочок, якщо наверху в нас не просохла земля, то це, де я зараз займаюся посівом, вона взагалі мокра. Якщо придивитися, то там видно, скільки землі начіплялося на протектор колеса. Ну, нікуди не дінеться, я ж кажу, що краще посіяти його сьогодні, чим потім воно ще буде стояти тиждень. На сьогодні, в принципі, дощі припинились, так невеличкі пролітають з невеликим, скажімо так, відсотком води. Хмарки навколо ходять, але дощу як такого, в принципі, немає. Проїхав я перший рядок на другій швидкості, ну так як зерна набирає дуже багато, висівний диск, рішив я далі досівати на третій швидкості, хоч і сиро, мотоблок реве занадто, але все ж таки менше зерна попаде в землю, воно там велика кількість його не потрібна по той простій причині, що йому теж треба чим-то живитися. Волога, мінеральні речовини. Кожній рослинці повинна бути цього вдосталь. На всю весну мій моторсіч випив 7 літрів бензину. Це перше, що ми там почали бронування всіх участків. Потім фрезую я катався. Посадка картоплі, посів зернових. Це десь площа, може, 0,6 гектара. Багато це чи мало? Точніше, все ж таки, це 0,7 гектара. Це та земля, на якій
Мій мотоблок працював. Ну тут хоч і сира земля, сашнички, в принципі, на цьому участочці заходять достатньо непогано в землю, і рихлий верхній шар засипає те зерно, яке падає вниз. Скоріше за те, що тут сашничків більше, на попередньому городі там нас було три. Центральний, в принципі, засипався, і той, що по колеса йдуть там, де засипали, де не засипалися. От я засипав вручну. А тут достатньо непогано. Єдине, що тільки я пройшовся, порівняв рабельками для того, що якщо доведеться косити, може ж врожай все ж таки буде, да. Якщо доведеться косити, так щоб коса взяла як можна нижче. Якщо розглянуть, щоб зекономити, скажімо так, пальне, ресурс агрономічний, то можна на зиму зарати, потім пройтись на другій швидкості фрезою, і в принципі ця сівалка без проблем посіє. Головне, щоб тільки ґрунт був дозрівший. Я думаю, що тут проблем не буде. Ну, а так як цей участок і попередній участок, той, що кукурудзу там ми сіяли і трішки, ну там 50 на 50, там така ж сама ж ситуація, мокрий ґрунт плюс решток коріння, в основному це мокрий ґрунт. Сашники то розрібають землю, насіння падає, а засипалося ще в мене така фікс-ідея з'явилася під часник. Попробувати зробити три. Ох, не знаю. Вийде, не вийде. В принципі, мусить вийти. Єдине, що тільки треба лопасті якісь придумати. А можливо повирізати, ну побачимо, літо буде, потренуємося там, де ви щось і придумається. Якщо повітряну луковочку, цибулинку, я думаю, там без проблем вона піде, тому що дрібна посіється, а от ті, що будуть із повідламувані зубки, там звичайно, ну, побачимо, може не будемо, не так багато ми розсіємо, так ради цікавості, ради інтересу. Ну, це цим участочок, в принципі, ми закінчуємо повністю весняно-польові посадочні роботи. Ці два участка, тут у нас виходить 700, тут дві і там.
засіять, може, травою засіємо. Ну, то пізніше вирішимо. Поки що треба розробити участок, щоб ґрунт на ньому був рихлий, щоб можна було мотоблоком його без проблем обробляти. Ну, на цьому часточці, якщо трава полізе, то особливо нічого страшного немає. А от там, де квасолиння, квасоля посаджена і кукурудза, там, звісно, якщо полізе трава, то я думаю, що насіння там достатньо багато, то там доведеться, мабуть, якось боротися з цим. Останній участочок закінчили повністю роботи, посіяли проса достатньо таки непогано, дрібне насіння воно загрібається непогано. Один мінус — це фанерка розлущилася, оце і все. А так, в принципі, як для саморобки, дешевої саморобки, тому що вкладених грошей була невелика кількість, так що повністю вкладення, які були, вони себе виправдали. До нових бачень, на все добре!